Різдво Христове – це особливе релігійне свято, яке сповнює людські серця добротою, теплом і милосердям. На Тячівщині Різдво за західним стилем відзначають німецька та угорська спільноти. Прихожани бережуть традиції святкування появи на світ Сина Божого Ісуса Христа. Римо-католицька громада гірського селища Усть-Чорна на Тячівщині відзначає Різдво разом з європейськими країнами 25 грудня. Вірники костелу Святої Марії Магдалини досі підтримують звичаї предків – австрійських поселенців Королівського поля і передають традиції від покоління до покоління. Розповідають, різдвяна атмосфера відчувається в оселях вже із 6 грудня. У цій маленькій спільноті Різдво, як зазвичай, розпочиналося вже з 6 грудня. Саме тоді, це День Святого Миколая, коли всі діти вже мали перший подих і відчуття того, що Різдво вже не за горами. Тому що перші подарунки вони вже отримали. Але саме від цього часу діти вже намагалися бути дуже слухняними, тому що казали їм, що коли скрізь кіндел, тобто новорічне дитя або новонароджений Ісусик, буде розносити подарунки. Саме цей був період, коли діти допомагали батькам. За кілька днів до свята в оселях прикрашали ялинки – горіхами, яблуками, цукерками та печивом. Ці їстівні прикраси дітям дозволяли знімати як винагороду за добрі вчинки. Пізніше хвойні деревця оздоблювали звичайними прикрасами. На святий вечір 24 грудня господині накривали стіл пісними стравами німецької національної кухні. Після вечері радісну звістку про народження Ісуса Христа сповіщали колядники. Ходили зазвичай поодинці. Відтак горяни родинами йшли на нічне богослужіння до костелу. Різдвяна меса розпочиналася у тиші при мерехтінні свічок. Народження Божого дитяти сповіщали храмові дзвони і на знак довгоочікуваної радісної події у церкві вмикали освітлення. Після літургії можна було вживати традиційні національні страви. Основою цього застілля був білий суп, або називали його ще гершлсуп. Це був зварений суп, в якому обов'язковим інгредієнтом мала бути перловка. Перловка і гриби. Це був такий грибово-перловий суп, це була основа на столі, яка мала бути, ну, звичайно, вже там картопля або вареники. Ще тягнули штрудлик. Штрудлик то любили діти приходять, також було тісто слойоне, ставилося тазик спеціально, перевертався, він мав бути нагрітий на пару теплий, потім ставилася скатертина, і це тісто, яке вимішувалося, воно мусилося, його не можна було розкачувати, його розтягали. Тобто всі діти любили то брати і розтягувати так, щоб воно не розірвалося, але було тонким. Ну, і цей штрудлик, звичайно, наповнювали оріхами, родзинками і яблуками. Наступного дня від хати до хати ходили театралізовані бетлегеми. Хлопці одягнуті у біблійних персонажів. На свято Нового року або ж Сільвестра існувала традиція знімати хвіртки з обість, де жила дівчина на віддання. 6 січня на Богоявлення троє дорослих чоловіків ходили із зіркою, що символізувало закінчення різдвяних свят. Під час святкової меси до цього часу у костелі співають колядки німецькою мовою. Найвідомішою є різдвяний гімн «Штіле Нахт, тиха ніч». Штіле Heilige Nacht, alle Schäfte einsam war. Як відзначають Різдво угорці? Прихожани Тячівської Римо-католицької церкви Святого Іштвана, розповідає настоятель храму отець Віктор Теодор. По-перше, ми святкуємо те, що Син Божий народився. Так, це свято десь у 300-х роках появилося лише, тобто воно не одразу після життя Христа з'явилося. Тому що був такий період, коли люди поставили під запитання те, що народився він як Бог, чи народився він як проста людина. Ми визнаємо в цьому святі, що він народився як проста людина, але був Сином Божим. Найважливіше пережити то, що народжується, приходить до мого життя, бере участь у моєму житті, в житті моєї сім'ї, не лише в неділю, не лише на Пасху, не лише на Різдво, але кожного дня. Святкуванню передує Адвент – чотиритижневий піст. У цей час парафіяни намагаються владнати відносини з рідними та близькими, пробачити провини іншим і визнати свої. Святкування Різдва розпочинається 24 грудня надвечірньою святою месою. Урочисті богослужіння правлять також опівночі, на світанні і вдень. До речі, цього дня також згадують перших людей-прабатьків людства – Адама та Єву. 24 числа маємо, оскільки строгого посту вже як такого немає в цей період, цей піст називають ще іншими словами «піст радості», тому що готуємося до такої радісної події – народження Сина Божого. 24-го, однак, в надвечір'я Христа маємо строгий піст, котрий вже здавна наші предки, і то тепер наші бабки, дідики, наші сім'ї десь дотримуються, десь ні.
пістріває аж до північної тої служби Божої. Тому святий вечір, як такий, складається, так, є такі традиції, всі готуються до того Різдва. В церквах, в домах прикрашають, прибирають, тому що чекають великого гостя, того Ісуса. В деяких сім'ях ще залишилася та стара традиція, що двері в домі залишають трошки привідкриті, щоб прийняти ту сім'ю, святу родину, котрі, правда, в святий вечір шукали прихистку. Після урочистого різдвяного богослужіння прихожани святкують удома з родинами, колядують та славлять новонародженого Ісуса, а ще влаштовують вертепні дійства. Свято триває упродовж 8 днів, так званої октави. Слава Богу, у нас на Закарпатті дуже прекрасно, що збереглися ті традиції, як і виставляти вертеп, такий символізований, правда, сценку ту народження нашого Спасителя, але також то, що наші діти ще все ходять колядувати, і те, що ходимо так, як кажуть, з Бетлегемами. Вірники кажуть, головне в ці дні відкрити свої серця для Ісуса. Тоді Божа благодать буде завжди поруч, і як Вифлеємська зірка осяватиме життя у часи випробувань.